Верховна Рада зверталася до патріарха 16 червня 2016 року. І сьогодні ми будемо голосувати за звернення, в якому ми нагадуємо про звернення 16 червня 2016 року, підтверджуємо його. І водночас ми затверджуємо і підтримуємо звернення президента. Звернення від 16 червня 2016 року розглядалося патріархом Варфоломієм, була призначена спеціальна комісія, і це питання розглядалося. В церкві нічого швидко не робиться, і до патріарха, ми знаємо, постійно їздили гінці і розповідали йому, що спікер Верховної Ради нелегітимний, вся Верховна Рада і вся влада прийшла внаслідок государственного переворота, але у патріарха Варфоломія дедалі більшою мірою міцніє впевненість у тому, що ситуація є ненормальною. Ненормальність полягає в тому, що вважає Московський патріархат і Кремль вважає, що тільки там, де двоголовий орел, там Дух Святий дихає, в іншому місці він йому дихати не дозволяє. Вони нам показують і посилаються на якісь канони, яких не існує в церковному праві. І всі ці канони в їхній інтерпретації, в такому, сказати, в кремлівському богослов'ї, полягають в тому, що Україна ніколи не може отримати свою автокефальну православну церкву, так як це її отримали грузини, серби, румуни, болгари, албанці, чехи, словаки і так далі. От просто так говорить патріарх Кирил, що кордони моєї церкви є непорушні, а Київ для нас є таким же святим і сакральним містом, як Мцхета для грузинів і Косово для сербів. Тому ви нічого ніколи не отримаєте. Звичайно, вони будуть робити все для того, щоб не допустити цього. Вони, я зверну вашу увагу, що будуть голосувати ті, хто ніколи, ні за яких обставин не голосує за зміцнення обороноздатності України, хто не проголосував за жоден прописом, за жоден законопроект, спрямований на обороноздатність країни, той не буде голосувати і за звернення до патріарха Варфоломія. З початком російської агресії, ми це з вами особисто бачили, російський уряд Путін використовував релігійне питання для спроби розпалення ворожнечі і для ескалації конфлікту. Це перше. Друге, ну всі нормальні країни православні мають свою помісну церкву. Чому Україна виключення? Поясню чому. Тому що, на жаль, от в цьому питанні ми до сих пір знаходимося в орбіті Російської імперії, навіть не російської держави. Саме тому я вітаю ініціативу президента. Я надіюсь, це делікатне питання. Я абсолютно зробив все можливе, щоб воно пройшло цивілізовано і спокійно. Це не питання якогось піару і це не питання якогось насилля. Але що цей процес треба запустити вже на більш серйозному рівні, я абсолютно переконаний.